Ще скажи, що там себе там відчули? Сядьте, будь ласка. Гавка собі написав вдома. Сядьте, будь ласка. Написав Гавка. Ще раз кажу. Значить, Манолій Васильович пропонував пропозицію, сказав, що це депутатський запит. Я вам це спокійно і чемно нагадую. Якщо ви даєте цю можливість, якщо ви забуваєте, то не забувайте, будь ласка. Сядьте, будь ласка, не забувайте.